Передача в аренду Старосенной площади остается предметом судебного спора. Истец, общественный активист, председатель городской организации партии «Народный рух Украины» Михаил Кузаконь считает решение муниципальной власти преступным. Истец Михаил Кузаконь требует признать незаконным договор аренды земли на Старосенной площади между горсоветом и компанией «Двансмет». Влада в месте на самом деле узурпована. И узурпована одним планом галантерник Труханов Ангер. І вони використовують, як і в даному випадку, використовують майновий комплекс громади для персонального збагачення в своїх корисних цілях. Сама площа, яка, за яку платять там біля 8 мільйонів гривень оренди за всю територію на рік, вона по нашим підрахункам приносить більше 100 мільйонів оцим людям. Процес получения території в аренду сторона ІСА вважає преступним. Использована так називаємо туалетна схема. Товариство «Двансмет» попросило надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою для розміщення ринку, враховуючи, обґрунтовуючи це тим, що воно є власником двох нежитлових будівель. Два эти объекта, трамвайная диспетчерская и общественный туалет, которых теперь на площади нет, никакого отношения к рынку не имели. Еще важнее другое. Мы надаем суду доказы того, что станом на момент надания дозволу на разработку проекта землеустрою, товариство «Advancement» не володіло і не могло, а це 21.09.2016 року, не володіло і не могло володіти даними об'єктами, нерухомими об'єктами, незважаючи на існування договорів купівлі-продажу, в зв'язку з тим, що ми надали суду, що на той час, а саме ще в червні 2016 року, дані два об'єкта нерухомості були знищені, демонтовані в зв'язку з реконструкцією Старосінної площі. Слідуючим нарушенням, по мненню адвоката ІСА, стали умови оформлення самого договору оренди. Товариство «Advancement» не мало на пільгових умовах без конкурсу отримати цю земельну ділянку, в зв'язку з тим, що об'єктів фактично не існувало. Таким образом, були нарушені права ІСА і взагалі всіх заінтересованих горожан на отримання участка в оренду. В громади міста, членом якої я, територіальної громади міста Одеси, членом якої я являюсь, вкрадена ціла площа, розумієте? І вона сьогодні на 99% служить певним особам. Всі надприбутки, які ви получаєте, ви по факту вкрали і крадете в громади міста Одеси. Міськрада, в лиці якого очолює Труханов, і приватна компанія, яка використовує свої можливості корумповані, як в даному випадку, вона грабує мене особисто. Кроме гражданского иска по факту покупки несуществующих об'єктів, ведеться уголовне производство. Олександр Виноградов, Андрій Терещенко, телекомпанія «Круг».